8.30 на годиннику і це новини на ЮА Житомир. В студії Олена Ваховська. 10 153 гривні наразі зібрали від благодійного розпродажу вбрання на підтримку дітей з інвалідністю. Волонтерка Олена Легенчук розповідає, це не вся сума, адже розпродаж, який розпочався 20 грудня, триватиме до 8 лютого. Зібрані кошти передадуть благодійному фонду «Місія в Україну» на придбання ліків для дітей. Деталі в сюжеті. Ідея розпродажу прийшла до мене, тому що в мене досить великий гардероб. Це всі мої речі. У мене є багато речей, які я вдягала на один якийсь захід. Є речі, які приєдналися інші пані, які віддали свої сукні вечірні. От є речі, блузи, там, джинси, ще більш повсякденні. Це є дизайнерські речі, є брендовані речі. Ну, більшість – це ідеальний стан, тому ми дивимося, там, наполовину відрізаємо ціну чи залишаємо там 40%. Тобто ціна дуже символічна. Найдорожчу річ ми ще не продали. І це норкова шуба. І вона коштує 35 тисяч. Але це найдорожче, і в нас так, ну, це один такий лот, який є. А так, це там 500 гривень, 800 гривень, 900, ось такі ціни. От, і ці кошти, які ми зараз збираємо до першого тижня лютого, будуть передані місії в Україну на придбання ліків. Дуже класна ініціатива, дуже підтримую Олену. Я точно знаю, що ці кошти підуть в фонд, я знаю Олену. І ми купили собі сукні на корпоратив, були дуже гарні. Маємо фото. Я придбала в салоні дуже гарну спідничку і кофточку, якою була покупкою дуже задоволена. І хочеться допомагати, якось це не виходить так, ну, своїм якимось шляхом, да? А тут я придбала річ, яка тобі дійсно потрібна, і ти знаєш, що ці кошти не просто йдуть на якісь там потреби магазину чи ще якісь речі, а іменно на якусь благодійність, на допомогу діткам. Я, як мама дитини з інвалідністю, маємо такий діагноз, в нас наслідки цитомегаловірусної інфекції. Ну, щомісяця ми досить так багато витрачаємо на ліки, тому що мало того, що по основному діагнозу маємо лікування отримувати, та ще й іноді діти ще й хворіють. Зима, осінь і всі ці сезони. От, дуже багато нам допомагає в чому місія. Саме дуже багато ліків отримуємо саме в місії. На сьогоднішній день місія опікується близько 600 дітей з інвалідністю і їхніми родинами. Ці дітки отримують різні види допомоги – гуманітарних програм та реабілітаційних програм. І до нас звертаються дітки з важкою інвалідністю, більшість наших діток. І, звичайно, їх потреба в медикаментах дуже велика. Тому дуже важливо для цих родин зробити можливим цю придбання медикаментів, і ми закупаємо їх і видаємо сім'ям. Вдячні Олені Легенчук за те, що вже не перший рік вона ініціює благодійні акції збору коштів для діток з особливими потребами. Зібрані кошти, звичайно, підуть в місію України на придбання ліків. Розпродаж одягу буде тривати ще до 8 лютого, а далі речі, які залишаться, ми передамо в організацію благодійну Last Bell. Це організація, яка займається дітьми-сиротами. Сироти випускають випускники інтернатів, тобто там вже підлітки і молодь, яким якраз підійдеться взуття, там ще є пуховики, тобто ще є що передати. Далі про погоду. Сьогодні у Житомирі та області буде хмарно з проясненнями. Опадів не прогнозують. Вітер західний до 6 метрів за секунду. Температура повітря від мінус 1 до 2 градусів з позначкою плюс. Зараз у Житомирі 1 градус нижче нуля. З вами була Олена Ваховська. Побачимось.